Ось це місце в урочищі Ковалі Рокитнівського району у свій час, якщо сказати сучасною мовою, було своєрідним учкомбінатом для партизанів. Тут молодих хлопців, чоловіків, а іноді і дівчат та жінок навчали азам та відправляли у партизанські загони. Глухі ліси та болота. Кращого місця партизанам в роки Великої Вітчизняної годі було й шукати. Після відповідно масових розправ на території нашого району, це після спалення сіл Старого села, Будокам'янське, відповідно, населення місцеве масово пішло в партизанські загони. Колишній партизан Самуїл Солонович показує свою землянку. Інтерв'ю чоловік погоджується давати тільки на її фоні. 17-річним юнаком він прийшов сюди, тут став кращим стрільцем. Спати, пригадує він, було так тісно, що з боку на бік перевертатися доводилось синхронно усім мешканцям землянки. Вручили мені тут 10 зарядку, винтовку і все, і пішов з снайперським прибором. Було поліцаю, що в цьому. В селі багато, як я перервав телефон їм. Були з потички, ходили підривати поїзду до железної дороги. Нині в урочищі Ковалі знаходиться 18 землянок. Їх лісівники відновили після того, як 2 роки тому їх розвалили чи то місцеві жителі, чи то відпочивальники. І кому це воно мішало, щоб сюди просто ця землянка стояла, люди прийшли, поклонилися тому минулому. Це от тут треба кричати, що це просто ганьба. Треба знати своє минуле, будеш варти свого майбутнього. А це минуле і справді було жахливим, пригадує ще один колишній партизан Іван Карповець. У загін Боженка, каже він, тільки із села Березово пішло 120 чоловік. Із цих 120 чоловік появилось 34 похоронки матерям. 24 чоловіка прийшло інвалідами. Той без руки, той без ноги, той без глаз. На сьогоднішній день із цих людей, 120 чоловік, 2 чоловіка сталося у живих. Нині в області живуть ще 145 колишніх партизанів. Найбільше – 43 в Рокитнівському районі і 42 в Рівненському. Я сьогодні з гордістю приїжджаю в Рокитнівський район, тому що саме більше партизанів, до речі, це в Рокитнівському районі. Сьогодні я, спілкуючись з ветеранами, казав, що ви побільше розказуєте нашому молодому поколінню, яка це була страшна війна, як вони виборювали перемогу, щоб сьогодні наші дітки могли щасливо жити. Іван Марчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».